Новий інформаційний тиждень на НТА і про старе та наболіле. На якому етапі розслідування вбивств героїв Небесної Сотні, гриб, що атакує і вкладає до ліжок все більше дітей, та церковні розбірки на Західній Україні. На календарі понеділок, 4 лютого. Вітаю вас на годиннику 19, і ми розпочинаємо. 89 охочих бути президентом. ЦВК завершила прийом документів на посаду очільника держави. Ями ростуть, наче гриби. Водії і далі маневрують львівським бездоріжжям. Куди ж подівся асфальт? 7 гривень за очікування та тисняву. Львів'яни не можуть уговтатись від підняття тарифу на перевезення. Як завжди, працюємо у двох студіях. Про найважливіші теми буде говорити Олег Галів з експертом. Доброго вечора усім, хто разом із нами. Важливі та актуальні події обговорюємо в цій студії. Сьогодні в гості чекаємо Любомиру Мандзій, директорку департаменту освіти і науки Львівської обласної державної адміністрації. Будемо говорити про грип та те, чому призупиняють навчання у закладах освіти Львівщини. Пропоную залишатися з нами, буде цікаво. Наперекір одне одному. Керівник департаменту спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури Сергій Горбатюк спростував раніше озвучену заяву свого керівника Юрія Луценка. Генпрокурор в ефірі одного з телеканалів запевняв, що досудове розслідування щодо винних у розстрілах на Майдані завершили і справу можна передавати до суду. Слова Луценка спростувала і адвокат родин Героїв Небесної Сотні. Юрій Віталійович бреше. Розслідування розстрілів на Майдані не завершено. Слідчі експерименти всі не проведені, експертизи не завершені, допити всі не проведені, відео і фото всі не зібрані і не опрацьовані. Цю заяву можна сприймати з одного боку як прояв некомпетенції генерального прокурора, а з другого боку як таку собі політичну політичний піар-хід, коли до чергової дати, вже п'ятої річниці розстрілів на Майдані, а також під вибори. Стоп! Центральна виборча комісія завершила прийом документів для реєстрації кандидатів на вибори президента. Офіційно спробувати себе на пост глави держави захотіли 89 осіб. Причому 17 із них в останній день подання документів. Серед них журналіст Дмитро Гнаб, якого висунула партія «Сила людей». Заставу в розмірі 2,5 мільйони кандидат збирав зі світу по нитці. В останній момент документи подала і Надія Савченко. Щоправда, зареєструвала її у ЦВК сестра. Грошей ексбранка не принесла, посилаючись на Конституцію. І ледь не останній заніс документи чинний глава держави Петро Порошенко. 9 лютого Центр виборчком мусить оприлюднити остаточний список кандидатів у президенти України. Вже відомо, що ЦВК відмовила у реєстрації Петру Симоненко, оскільки висувався він від комуністичної партії, яка є забороненою в Україні. Якщо мені пам'ять не зраджує, це вперше така чисельність кандидатів, така активність кандидатів на виборах президента. Є різні проекти, які пробують десь завоювати підтримку громадян, і, напевно, таким чином це є зумовлено така активність. Так само ми маємо розуміти, що в нас ніхто не відміняв технології там клонування, технології технічних кандидатів. А от Верховна Рада планує показати червону картку спостерігачам з Росії. Відповідний законопроект зареєстрували у парламенті. Поки що документ на розгляді і текст не публікують. Парламентарі певні, якщо його обранці підтримають, то вплив на вибори в Україні зі сторони країни-агресора буде меншим. А ями і далі на місцях. Нервують водіїв, створюють аварійні ситуації, а ще ламають машини. Кермувальники продовжують скаржитись на гарячу лінію телеканалу на жахливий стан магістралей. Наша Вікторія Хома проінспектувала вулиці Залізничного району міста та вже з'ясувала, де ситуація найкритичніша. А також дізналась, чому ж вибоїни взагалі з'являються і чи можна цього уникнути. Не дорога, а суцільне решето з ямами, вибоїнами та багнюкою. Так виглядає вулиця Білогорща. Про її ремонт, кажуть місцеві, вже навіть і не сподіваються. Адже про те, що цей шлях приведуть до пуття, зізнаються, чують вже не один рік. Недавня відлига стала для цієї дороги практично фатальною. От зараз зійшов сніг, ви самі бачите, одні ями, калюжі, не пройти. Машиною їдеш, низька посадка, воно просто волоче по землі. Американські гірки і в салоні 34-ї маршрутки.
Розтрясає всіх, особливо розтрясає автобуси. Автобуси кожен день на ремонті, то знають і пасажири, тим більше водії, то все знають. Дороги жахливі. Через жахливу дорогу на Білогорщу та постійні ремонти автобусів водії взагалі задумуються про те, щоб кінцеву зупинку перенесли. Адже щодня на маршрут із 16 запланованих виїжджають щонайбільше 14, інші лагодять. На порятунок дороги неодноразово виходили і самі мешканці та засипали гостроаварійні ділянки. Кажуть, якби цього не робили, шляху взагалі не було б. Обіцяли, що хочу отут площадку мали зробити для автобусів. Не зробили, сказали, що нема коштів. А зато взагалі навіть мова не йде. Вони тої дороги навіть от грейдер дадуть, і то з важкими такими потягами. І а то до першого дощу. А це сусідня від Білогорщі вулиця Лідії Гайовської. Дорога місцями пішла хвилями, а подекуди – ямами. Водії жартують, це ніщо інше, як автораллі. Відносно не дуже глибокі, але є. Особливо тут, якщо асфальт вибивається, то ями глибокі. Всіяли ями дороги не лише бічні чи міжбудинкові, а й магістральні. Це вулиця Левандівська. Вибоїни водії оминають, проте усі об'їхати практично неможливо. У залізничній реадміністрації натомість у телефоні розмові виправдовуються. Латають, що можуть. А ось капітального ремонту вулиці Білогорща цьогоріч мешканцям кажуть, чекати не варто. Воно дуже багато є роботи, дуже багато ям, я кажу, ну просто тунерально все зробити. І такі гостроаварійні, скажімо так, ліквідовуємо, але кожним днем їх стає все більше, і то, що ми робимо, воно, звичайно, не видно. Велика кількість ям на дорогах, що з'явились практично на половині вулиць міста, кажуть експерти, наслідок нічого іншого, як безгосподарки комунальників. Восени вони мали по-божому взяти всі тріщини гарно на дорозі, усунути, залити їх емульсією, для того, щоб якраз в зимню пору, коли є літо, желедиця, відлига, волога, щоб ці тріщини не роздувалися і не робилися з них ями. Якби це зробили, 50% ям не було б на дорогах. Ще одна причина критичних вибоїн – порушення стандартів і норм укладки дорожнього полотна, стверджують фахівці. Це і замалий шар асфальту, економія складників або ж неправильний температурний режим. А страждати через помилки дорожників доводиться безпосередньо львів'янам. Вікторія Хома, Іван Мазуренко, «Правда наживо». Телеканал НТА. 7 гривень платити не готові. Львів'яни пікетували міську раду з вимогою обґрунтувати здорожчання вартості проїзду в маршрутках. Якщо їх не почують, обіцяють не давати чиновникам спокою і надалі. Гаряча лінія міста Львова у мережі Facebook. Саме тут найчастіше львів'яни і скаржаться на транспорт. Неприбрані салони, хамовиті водії, відсутність автобусів на маршруті. Спільнота щоденно оновлюється такими повідомленнями. Так було, коли проїзд коштував 5 гривень. Є так і зараз, коли сума зросла до 7. Львів'ян таке здорожчання обурило, тож з плакатами у руках люди подалися під стіни мерії. Ціна, якість! Ціна, якість! Я взагалі не відчуваю, навіть що я за 5 їду. Тобто в більшості випадків маршрутки їх є мало, вони переповнені. Тобто завжди я їду, я завжди стою. Я ще не пам'ятаю, коли останній раз реально сиділа. Чому саме 7 гривень замість 5 львів'яни не розуміють? Я вважаю, що це просто відвертий грабунок, адже ми вже тільки що згадували під час закликів, що ніхто не зміг обґрунтувати навіть тариф 5 гривень. Тобто, яка підстава для підняття до 7 гривень, ну, нам наразі невідомо. Серед тих, хто прийшов на пікет, і кілька пенсіонерів, які разом з пільговиками, згідно з рішенням виконкому, можуть їздити безкоштовно. Втім, ці протестувальники не хочуть, аби за них платили ті, хто працює. Ми, пенсіонери, вважаємо, що нам було достатньо, який вже існував трансфер безкоштовний, цілком влаштовувало. І тобто без нашої боротьби нам зробили благо. То щось дуже підозріло виглядає, і нам здається, що то так перед виборами. Громадські активісти, які вийшли на пікет разом з львів'янами, запевняють, до рішення виконавчого комітету залишається багато запитань.
зокрема щодо соціально-економічного обґрунтування. Як на мене, тут є явно монопольна змова, тому що в нас є монополізований ринок автотранспортних перевезень. Мало того, ціна, тариф встановлюється монопольно. Відтак мусить бути перевірка антимонопольного комітету, власне, того тарифу, який є повністю, як на мене, необґрунтованим. Чиновники мерії йти на поступки не планують. Рішення виконкому вважають законним. Це є економічні розрахунки відповідно до методики, затвердженої постановою Кабінету міністрів. Вона перевірена, вона прорахована, підписи відповідних людей поставлені. Щоправда, львів'яни, які прийшли на пікет, виконавчому комітету вердикт уже винесли. Недовіра виконкому! Недовіра виконкому! Саме основними вимогами і є сформувати якісну ціну на якісні перевезення, тобто щоб вона була економічно обґрунтованою, тобто створити комісії, які би перевірили пасажиропотік. Такі акції відбуватимуться і надалі, обіцяють містяни, доки якість надання послуг не зміниться на краще. Олег Галів та Віталій Руденко, «Правда наживо», телеканал «НТА». Економіка та Бандера. Як ідеології творять потужну державу? На святиню з кулаками. На Тернопільщині віряни бились за перехід до православної церкви. Натомість на Львівщині уже 14 парафій змінили храмовий паспорт. Грип вкладає малюків до ліжок. На Львівщині вже 103 школи закрили на карантин. Економічний націоналізм як запорука міцної держави. Такою була головна тема шостих бандерівських читань, які прийшли в столиці. На інтелектуальному майданчику учасники дискутували про теперішнє і майбутнє України. Націоналізм – це не лише ідеологія та напрямок у політиці. Світу давно відоме поняття економічного націоналізму, кажуть організатори шостих бандерівських читань. Європа нині ще побудована на економічному націоналізмі. Якщо візьмемо Францію Деголя, то створення, підтримка власного виробника, захист власних економічних інтересів, зміцнення власної валюти, зміцнення незалежності власної економіки, підтримка середнього класу і зміцнення середнього класу – це все називається економічний націоналізм. Учасники бандерівських читань переконані, що саме економічний націоналізм для України найбільш потрібний і може дати нашій державі розвиток. Тож, кажуть, ця теорія повинна стати однією із складових програм політиків. Ми українські націоналісти. Наша ідеологія – український націоналізм. Відповідно, в економічній царині ми сповідуємо питання соціально зорієнтованої ринкової економіки, свій до свого по своє. Така давня традиційна українська позиція в розбудові, економічній розбудові держави. На превеликий жаль, сьогодні величезна кількість українців у економічний спосіб вимушені емігрувати. Тобто, це є трудова міграція. Чому сьогодні не створені умови для реалізації якісних фахових людей в Україні? Науковці наголошують, насамперед, економіку держави неможливо побудувати без нації. Економіку взагалі не можна побудувати без якогось осередка, середовища. А яке середовище людей, спільнота людей найбільш щільна, найбільш здатна до порозуміння, найбільш лояльна одна до одного – це всередині нації. Дієвість економічного націоналізму довели і мери кількох міст Західної України. Це практика захисту, в першу чергу, економічних свобод міста Івано-Франківська і розбудова інвестиційних площадок і залучення коштів до міста Івано-Франківська. Цього разу шості бандерівські читання «Економічний націоналізм» та «Соціальна справедливість» об'єднали в одній залі політиків, студентів, науковців та міських голів. Захід відбувається традиційно кожного року. Минулого разу обговорювали геополітичні перспективи України. Олег Галів та Іван Мазуренко, «Правда наживо», телеканал «НТА». Церковна бійка на Тернопільщині та втеча львівських парафій від Москви. Про останні події духовного світу дивіться. Така мішанина звірян, поліції та священнослужителів утворилася на Тернопільщині цими вихідними. А все через небажання московського священика ділитись місцевим храмом з прихильниками помісної церкви. Зі стусанами та лайкою протоієрей Стефан Балан разом із групою підтримки намагається потрапити у Свято-Преображенський храм селища Гніздичного, де у цей час запланували службу віряни, що тиждень тому приєдналися до новоствореної церкви. Завадити захопленню божниці допомогли поліцейські, проте і вони встигли отримати від священнослужителя на горіхи. Це зав'язано з настроєм
священоначалія. Якщо єпископ дає вказівку і накаляє обстановку, відповідно це передається священникам, а потім передається і мирянам. І ситуація стає до певної міри неконтрольованою. А на Львівщині перехід церков від московського покровительства триває спокійно. У повному складі до помісної церкви вже перейшли усі парафії Сокальського району. А в неділю змінювати церковне керівництво розпочала і громада селища Грьозьово, що на Старосамбірщині. Загалом до Православної церкви України вже приєдналося 14 парафій на Львівщині. Ще 46 поки залишаються під крилом московського патріархату. Не мають права сповідувати свою релігію, ходити до тої церкви, яку вони хочуть, але в такій ближній вже строковій перспективі Львівщина може стати, я думаю, що стане тим регіоном, де буде найменше релігійних організацій, пов'язаних з московським патріархатом. Згідно з новим законодавчим механізмом, для зміни церковного керівництва потрібна підтримка 2/3 парафіян. Своє рішення громада має затвердити підписами і подати їх до місцевого органу реєстрації та дочекатись офіційного затвердження. Тамара Данилова та Віктор Сембратович. Правда наживо. Телеканал НТА. На Львівщині через грип та гострі респіраторні захворювання вже призупинили навчання в понад сотні школах. В місті Лева карантину наразі немає, не працює лише один освітній заклад. Чого чекати далі та як вберегти своїх дітей від недуги? Дивіться далі. В коридорах тихо, в класах теж нікого. Ні, це не канікули. На Львівщині тимчасово призупинили навчання в школах. Такий крок зробили у зв'язку зі збільшенням кількості хворих на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Поки пауза у навчанні триватиме тиждень. Все для того, аби розірвати контакт між дітьми та не дати поширитись вірусу. У Львові така школа лише одна, та й то початкова. Як розповідає директор, кількість недужих з кожним днем зростає, навіть під час вимушених канікул. В п'ятницю ми відстежили 152 дитини хворих на кір і ГРВІ. Тобто це є більше 25%, бо в школі навчається 562 дитини. І щоб застерегти інших дітей від хвороби, значить, ми звернулися з проханням дати нам дозвіл на припинення навчання. Кількість хворих на грип зростає. За останній тиждень на Львівщині вона збільшилась на 800 осіб. Рекомендовано призупиняти навчання в таких навчальних закладах. І вже от станом на сьогоднішній понеділок ми маємо 148 навчальних закладів по області, які закриті, тимчасово закриті для в зв'язку з незадовільним станом щодо захворюваності. У Львові епідеміологічний поріг захворюваності поки не досягнуто, тому вимушених канікул у місті немає. Критичної ситуації у нас у Львові на даний час немає. Ми проводимо моніторинг. Якщо, наприклад, у школі «Лідер» минулого тижня буде критична ситуація, особливо в п'ятницю, то сьогодні вже кількість дітей, які прийшли до школи, набагато є більшою, і завтра ще більше дітей вийде до приступить до навчання. Зараз найбільш поширеним штампом вірусу є тип А. Медики наголошують, що найкращим способом захиститись від недуги є вакцинація. Коштує вона приблизно 300 гривень. Олег Янко, Іван Мазуренко, «Правда наживо», телеканал НТА. Кадрове трясовиння у львівському притулку для стареньких. Як вдалося з'ясувати нашим журналістам, колишня сільська голова села Воля Старосамбірського району Ореста Фасоляк, яку прокуратура звинувачує в земельних махінаціях, претендує на посаду заступника директора обласного геріатричного пансіонату. У цих стінах понад 300 літніх людей доживають свого віку. Чи то за їхню долю, чи то за ті ж таки стіни, а ще за понад 14 гектарів землі навколо геріатричного пансіонату і вирішила поборотись колишня голова села Воля, що на Старосамбірщині, яку звинувачують у зловживанні владою та службовим становищем. Утім, за словами нового сільського голови, це далеко не цілий перелік порушень екс-чиновниці Орести Фасоляк. Продала незаконно землю. Приховали матеріальні цінності, які були передані в сільську раду. Приховала, вилучала міліцію в неї в хаті. Пропали бухгалтерські документи. Документи за 17 років пропали. Продалася в нас незаконно ферма. Тваринницька ферма, якої були ці пайовики власниками цієї ферми. Вона незаконно їх продала. Сама ж пані Ореста від звинувачень відхрещується, а до роботи у геріатричному готова приступити ледь не вже. Проти вас не відкривали кримінальне провадження? А ну і що? Ні, я перепитую, ви кажете, що зовсім нічого за мною немає. До побачення, до зустрічі.
Натомість про кримінальні справи, які відкрили проти Орести Фасоляк, чинний директор геріатричного пансіонату Микола Модь дізнається від журналістів. Від скандальної кандидатури не в захваті, тим паче вже має заступницю. У мене посада вакантна майже рік була, заступника директора. А на цю посаду виконуючи обов'язки я призначив нашого працівника десь в листопаді місяці Ольгу Іванівну Кравець, яка успішно справляється з цими обов'язками. Я буду, в принципі, я пропоную тільки ставити Ольгу Іванівну. То чому, попри кримінальний шлейф у біографії, обласні чиновники так вперто лобіюють Оресту Фасоляк на посаду заступника директора геріатричного пансіонату? Я зараз не готова коментувати, тому що я, направду, не знаю, не володію інформацією про те, відкрите на неї кримінальне провадження чи не відкрите на неї кримінальне провадження і на якому етапі знаходиться справа. Напевно, це компетенція трошки інших органів. Для нас головне, щоб людина, яка подається на цю посаду, вона відповідала вимогам чинного законодавства. Голода переконують, остаточне рішення, чи брати на роботу кандидата із заплямованою репутацією, вирішувати лише директорові геріатричного. Обіцяють не тиснути на нього та не квапити приймати важливі кадрові зміни. Катерина Широкополь, Віталій Руденко, «Правда наживо», телеканал НТА. Віртуальні двійки та дванадцятки. Як живеться школі, в якій замість паперових журналів використовують електронні? Вогняні дракони та світлове шоу. Львів зустрічає 4717 рік за китайським календарем. Приховувати двійки стало складніше, адже про кожну нову оцінку батьків інформує смс-ка на їхньому смартфоні. Таку новацію вже впровадили в одній з львівських гімназій. Що про це думають самі батьки, також вчителі і діти? Враження збирала наша Вероніка Кашинська. Ці оцінки вже будуть, якщо з вашого дозволу, я вже відразу поставлю. Оксана Овсянико – вчитель зарубіжної літератури з багаторічним стажем. Спочатку, каже педагог, було незвично працювати з комп'ютером, однак швидко оцінила усі плюси новації. От є якась інформація, яку нагально потрібно було би повідомити батькам, бо ну, діти не діти. Оцінки та зауваження вчителя система автоматично надсилає батькам щодня рівно о 18:00. Для педагогів усе абсолютно прозоро, а от батьки не зможуть порівнювати успішність своєї дитини з іншими. Там є така можливість, крім оцінки, ще є графа примітки. І я там можу якраз написати повідомлення для батьків. Ну і зрештою, не завжди дитина хоче показати оцінку вчасно. А тут мама, тато можуть отримати її буквально на свій мобільний телефон. А от серед дітей думки розділилися. Одні вже бачать вигоду для себе. То це прикольна ідея, тому що можна буде онлайн зайти на сайт, подивитися, які оцінки, ну і не треба буде вічно ходити до вчителів, питатися, виясняти. І завжди можна подивитися зауваження учня, домашнє і багато чого іншого. А от інші невдоволені, бо ж тепер зі щоденника сторінку вже не вирвеш. Погане, тому що зразу дізнаються про оцінки, а так можна виправити. Погане. Чому? Тому що батьки вже знають, які ти оцінки получиш. Однак додатковий контроль над дітьми не безкоштовний. За обслуговування системи батькам доведеться щомісяця платити по 25 гривень. Нелегко було й керівництво гімназії. Пошуки фірми, яка розробила сайт, зайняли аж 2 роки. Саме в тій версії, в якій ми зараз її впроваджуємо, вона працює з жовтня місяця. Та система, тобто вчителі вже з жовтня місяця заповнювали ті журнали. І зараз ми перейшли повністю, я ще раз підкреслюю, на заповнювали журналу за допомогою електронних засобів. Попри те, що від паперових журналів відмовилась лише класична гімназія, громадські активісти таку інновацію вже сприйняли на ура. Дитина має трохи менше можливостей десь хитрувати з одного боку, а з іншого боку батьки можуть набагато оперативніше зреагувати на якісь речі, які потребують швидкої реакції, побачити, що десь дитина відстає. В управлінні освіти теж задоволені і пропонують іншим школам долучатись до інновацій. Екологічні школи мають такі електронні журнали, але ведуть подвійну роботу. Тобто вони заповнюють і паперові носії, і вводять оцінки в електронному форматі. А в такому варіанті ми тільки починаємо з цього року. Крім класичної, електронне оцінювання вже тестують і ще одній гімназії – лінгвістичній. Щоправда, такий журнал мають лише викладачі 5-10 класів, інші ж стару його версію – паперову.
Вероніка Кашинська, Іван Берешевський. Правда нажива, телеканал НТА. Львів готується відзначати китайський Новий рік. В ці хвилини на площі Ринок тривають масові святкування. Всі деталі розпитаємо у Мар'яни Оленської. Вона з нами на прямому зв'язку. Мар'яно, вітаю. Розповідай, що цікаво можна побачити зараз в центрі Львова. Вітаю, колеги, сіньянь, квайло, або в перекладі на українську, з китайським Новим роком вас. Сьогодні площа Ринок перетворилася на справжній такий квартал Пекіну. Тут звучить китайська музика, тут дегустують китайські страви. Ну і куди ж без китайських традицій? Зараз, на жаль, вже закінчилась хода драконів. Це таке яскраве, масштабне та феєричне дійство. Тут усе було у фейерверках. Зараз наразі от бачимо вогняне шоу, підійдемо ближче, покажемо вам. Як маєте змогу побачити, вогняне шоу зараз триває на площі Ринок. Я хочу додати, що Новий рік у Китаї – це одне із найбільш святкових та масштабних свят у році. І, до речі, за східним календарем сьогодні не 2019 рік, а 4017. Ось, власне, така ситуація зараз у Львові. Тут багато туристів, дуже багато із Китаю приїхали. Надзвичайно приємно здивовані. У серці Львова відбуваються такі різноманітні масштабні святкування. Я додам, що вони триватимуть до 20:30, і тому у вас ще є час прийти, побачити вогняне шоу. Зокрема, ще дракон, який між вулицями Львова, сюди повернеться обов'язково. Тому приходьте і насолоджуйтеся цією китайською атмосферою. Колеги, вам слово. Дякую. Нагадаю, це була наша Мар'яна Оленська, розповідала про те, як Львів святкує і відзначає китайський Новий рік. А у мене це всі новини на сьогодні, але інформаційний вечір на НТА не завершується. Його продовжить Олег Галів. В розмовній студії вже має цікавого гостя. Дякую, Малю. Від китайського Нового року переходимо до української освіти. Представляю нашу гостю Любомира Мандзій, директор департаменту освіти і науки Львівської облдержадміністрації. Доброго вечора. Добрий вечір. Пані Любомиро, ситуація не з найкращих. В понад сотні навчальних закладів області призупинено навчання через захворюваність на грип. Скільки це закладів точно, якщо рахуємо, і хто на черзі? Станом на сьогоднішній день динаміку матчимо, тобто негативно, бо збільшується кількість навчальних закладів освіти, яких призупинено навчання. Ще зранку мали інформацію про 107, до кінця дня прийшла, тобто оновили інформацію, маємо вже 148 закладів, яких призупинено навчання. На сьогоднішній день, до кінця тижня, є призупинено навчання у всіх закладах освіти міста Стрия, міста Дрогобича з завтрашнього дня. Повністю закриті, призупинено навчання у закладах освіти Золочівського району, Кам'янко-Бузького району. По окремих школах призупинено навчання в Бродівському, в Бузькому, в Яворівському, в Перемишлянському, Сколівському, Жовківському районах. Тобто вчителі моніторять ситуацію щодо захворюваності, ну і відповідно місцеві комісії приймають відповідні рішення. Пані Любомиро, скільки потрібно в навчальному закладі учнів, якщо беремо відсоткове відношення, для того, аби школа і комісія прийняла рішення про те, аби призупинити навчання хворих учнів? Якщо маємо показники більше 20%, більше 20% дітей, які захворіли, мусимо якось на це реагувати. Тобто тоді приймаються відповідні рішення. Відпрацювання, тобто на скільки днів це навчання призупиняється і як потім будуть відпрацьовувати і наздоганяти втрачений матеріал? Це залежить від кожної індивідуальної школи. Кожна школа буде приймати рішення по окремо, тому що немає уніфікованого, тобто призупинення навчання і виходу з цього процесу, коли призупинено навчання. До прикладу, в Соснівці минулого тижня було прийнято рішення з понеділка по одній школі, і вона сьогодні вийшла, в середу відпустили, призупинили навчання в іншій школі, і вона ще на сьогоднішній день, її учні хворіють, є динаміка. Тобто в середу буде моніторинг кількості дітей, які вже, так би мовити, одужали, і вже будуть приймати в середу відповідне рішення. Тобто в кожному індивідуальному, але відбувається ущільнення процесу або відпрацювання, додаткові уроки, тобто це буде все відпрацьовано. Ви, як керівник департаменту, безумовно, спілкуєтеся з експертами з інших галузей. 148 шкіл, показник високий, насправді, для регіону. Ця ситуація, вона там, не знаю, повторюється, буває з року в рік, там, чи вона насправді критична цьогоріч? Є, станом на сьогоднішній день вона не є критичною. У нас, тобто, в нас бували такі ситуації. Це не тільки характерно для Львівської області, в інших областях наслідок захворювання дітей на гострі респіраторні вірусні інфекції теж є призупинено навчання в різних школах. Ну,
У місті Львові є на сьогоднішній день призупинено навчання аж в одній початковій школі. Тобто ситуація на сьогоднішній день є не критична. В Бродівському районі, наприклад, більше 40 шкіл, тільки в 11 школах призупинено навчання. Тобто тут є дуже по-різному, але первинно для нас основне – це безперечно здоров'я дитини. Ви говорили про ущільнення матеріалу, тобто, ймовірно, може бути таке, що там суботи діти будуть виходити на навчання. Ні, в суботу не будуть виходити на навчання, тобто це буде або додатковий урок, тобто буде тобто той матеріал, який пропустили учні, він буде обов'язково відпрацьований. Завтра, 5 лютого, стартує реєстрація на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання. До 25 березня триватиме вона. Львівщина, наскільки готова цьогоріч, власне, аби ЗНО наші там випускники здавали? І чи вже всі там учні випускних класів попереджені про те, як воно має бути? І чи знають вони, що завтра треба реєструватися? Ну, я б хочу наголосити, що від завтрашнього дня стартує. Тобто випускники 11 класу мають достатній термін для того, щоб зареєструвати всі свої необхідні документи, зголоситися, вибрати правильні предмети. Обов'язковим предметом є українська мова. Другим предметом на вибір учня – історія або математика. Ну, а третій вже вибирає сам учень, окрім того, сам випускник. Окрім того, можна здавати 4 предмети від необхідності, або з тих предметів, які необхідно при вступі до закладу вищої освіти. Я наголошую на тому, що часу є достатньо. Випускники 11 класу є попереджено. Ми провели всі необхідні наради з директорами закладів загальної середньої освіти 1-3 ступеня, де передбачено, тобто, бо це від відбувається і також задіяні в цьому механізмі і директори шкіл, для того, щоб зважено, спокійно провести реєстрацію випускників на зовнішнє незалежне оцінювання. Будемо вірити, що все пройде так, як повинно пройти. Любомир Манці, директор департаменту освіти і науки Львівської обласної державної адміністрації, наша гостя сьогодні. Дякую вам за цю розмову. Взаємно дякую. На сам кінець нагадаю телефон гарячої лінії телеканалу НТА 0800 401 256. Телефонуйте, якщо маєте що сказати. Ми готові вирішити вашу проблему також. Курси валют, прогноз погоди і новини спорту від моєї колеги Софії Козаренко. Далі залишайтеся в компанії НТА і гарного вечора. Спорту вітаю вас. Перший збір завершили перемогою львівські Карпати на зборах у Туреччині. Проекзаменували у контрольному спарингу одного з лідерів сербського чемпіонату команду «Напредак». Вже на початку першого тайму відкривати рахунок міг Сергій М'якушко, який вибіг на побачення з голкіпером сербів. Але втілити це рандеву у забитий м'яч наш вінгер не зумів. Далі класний шанс вивести команду вперед не реалізував Роман Дебелко. Варга з флангу точно подав, нападник пробив повз ворота. У другому таймі зеленобілі продовжували володіти ініціативою та забили гол. Гравець Селтіка Мар'ян Швед, який зараз виступає за Карпати на правах оренди, підібрав м'яч у центрі поля, змістився ближче до штрафного майдану і точно пробив у лівий кут. 1-0. У підсумку мінімальна звитяга левів. Знову без голів, але гра налагоджується. Виниківський рух провів контрольний спаринг проти друголігового клубу «Калуш». Під керівництвом Леоніда Кучука виниківчани діяли креативно, однак до голів це не призвело. Більше про потенційних новачків руху та про саму гру дивимось у сюжеті. Впевнений та мудрий погляд, Леонід Кучук вперше у статусі головного тренера вивів рух на контрольний спаринг. Проти друголігового «Калуша» у першому таймі деякі амплуа в русі закривають потенційні новачки команди. Зліва в обороні розташувався темношкірий Лео. Раніше цей досвідчений гравець вже грав при Кучуку у «Сталі». В опорній зоні керує діями команди екс-гравець футбольного клубу «Львів» Максим Калинчук. У півзахисті активно діє вихованець молодіжної академії Донецького Олімпіка Богдан Бойчук, а на вістрі атаки нав'язує боротьбу екс-гравець «Сталі» Юрій Климчук. У кожного тренера свій якийсь підхід, своя мотивація, свій тренувальний процес, тому поки що все цікаво і ми намагаємося вникнути в нього і відповідати його вимогам. Тому стараємося, максимально хочемо добре все виконувати і прогресувати. Спершу
перших хвилин саме рухівці взяли гру під свій контроль. Володимиру Заставному не вистачило кількох сантиметрів, аби відправити м'яч у дальній кут воріт. Гравці Калуша намагалися відповісти після подачі зі стандарту. Невдало. На 17-й хвилині виниківчани мали всі шанси, аби вийти вперед. Однак потенційний новачок команди Бойчук пробив в голкіпера гостей. Згодом Ростислав Русин мав шанс зі стандарту забити гол, втім пробив вище воріт. А далі був супермомент. Після обрізки захисника Калуша Юрій Климчук підібрав м'яч, обіграв воротаря, але в останній фазі атаки пробив повз ворота. За нічийного рахунку команди пішли відпочивати. Треба чуть-чуть, думаю, що і грати більш агресивніше впереді. І будуть моменти, наскільки команда створюється, багато людей пішло, чуть-чуть з команди таке. Головний тренер пішов. Та й... Я думаю, що все налагодиться, ми тільки наігруємо перший збір. У другому таймі у складі руху на полі з'явився Роман Мисак, Михайло Пицько, Юрій Копина, Олександр Чепелюк, Микола Буй, Григорій Баранець, екс-гравець ФК Львів Сергій Петров та два потенційні новачки, яких нам не вдалося розпізнати. Саме Григорій Баранець на початку другої 45-ти хвилинки міг забивати. Втім, після дальнього удару м'яч влучив у поперечину. Також з цієї ж точки намагався забити Микола Буй, але воротар впорався з ударом. А от суперники виниківчан чогось по-справжньому небезпечного створити так і не змогли. Футболісти зараз ще не в тій готовності, де, напевно, немає там в них ще свіжості в ногах, в думках. І десь в них накопилася втома, яка десь, може, не дозволяє приймати правильні рішення. Ну, а перший і другий тайм різні, ну, звичайно, тому що і склади різні були, і в нас, і в руха. До завершення гри рухівці ще мали кілька нагод, аби забити бодай один м'яч, але марно. У підсумку знову для руху – сухі 0-0. Софія Козиренко, Тарас Радюкін, «Правда Спорт», телеканал НТА. Футзальна аномалія, львівська енергія. Після домашньої перемоги в 1/8 фіналу Кубка України із рахунком 3-1 не змогла втримати гандикап у два м'ячі і поступилася у матчі відповіді київській «Манзані» із непристойним рахунком. Дивимось далі. Ще під час виконання гімну на обличчі киян була повна концентрація і заряд на бій. Втім, після стартового свистка арбітра саме енергетики одразу включилися в гру. Після удару Гасюка пробити кіпера киян намагався Тарас Кузь. Господарі відповіли гострим ударом за меж карного майданчика. Безрезультативно. Ну а те, що трапилося далі у грі, пояснити важко. Після удару зі стандарту капітан Манзани Віталій Нестерук вивів свою команду вперед. 1-0. Менше ніж за хвилину львів'яни після серії жахливих помилок подарували господарям другий м'яч. Сандецькому залишилося лише підставити ногу. 2-0. Валерій Легчанов одразу взяв тайм-аут, після чого львів'яни заграли агресивніше. Супершанс скоротити відрив мав Віталій Ковальчук, але дивом не зумів переправити м'яч у ворота суперника. Не забиваєш ти, забивають тобі. Золоте правило футболу вкотре спрацювало. Після удару Дмитра Войтенка м'яч від ноги Олега Легендзевича зрізався у власні ворота. 3-0. А ще за лічені секунди Дмитро Войтенко ударом в дальній кут зробив рахунок 4-0. Ми знали, що ми не будемо одразу їх вижимати. Ми дали прийняти м'яч і лише тоді працювали всією командою. Енергія – це та команда. Вони виграли кубок і суперкубок України. Вони помилок не пробачають, тому ми працювали по ситуації, по м'ячу. Вони з дороги були, ми були готові на 1000%. І за рахунок цього бажання вони не змогли підтримати цей високий темп. Після такого холодного душу енергетики не знітилися. Валерій Легчанов випустив 5-го польового і на 14-й хвилині це принесло результат. Олег Легендзевич відквитав один м'яч. 4-1. Не встигли львів'яни потішитися забитому голу, як у їхні ворота знову прилетіло. Аптіна Каєв зробив рахунок непристойним. 5-1. Енергетики продовжували атакувати, але м'яч вперто відмовлявся летіти у ворота киян. А на початку другого тайму манзанці забили 6-й м'яч і похоронили надії енергії. Хет-трик оформив капітан господарів Віталій Нестерук. Час від часу такі матчі бувають, трапляються, і збої відбуваються. На жаль, в кубку немає шансу потім зайвої гри, щоб все вирівняти. Тому в першу чергу буду просити вибачення у наших вболівальників. Більше вони таку енергію не побачать. Для себе я зробив висновки. Забити ще хоча б один гол, а тим паче врятувати гру енергетики так і не зуміли. У підсумку болючі 1-6. Енергія вилітає з Кубку України на стадії 1/8 фіналу. І на сьогодні це все. Любіть спорт та слідкуйте за ним разом із нашим телеканалом. Побачимось! На завтра синоптики прогнозують хмарну погоду. Вночі температура повітря становитиме -1, вдень до 2 градусів з позначкою плюс.
За курсом Нацбанку долар коштує 27 гривень та 57 копійок, євро – 31,62, а один польський злотий оцінено у 7 гривень та 39 копійок. На готівковому ринку один американський зелений коштує 27 гривень та 65 копійок, євро продають за 31,72, а за один польський злотий доведеться викласти із гаманця у середньому 7 гривень та 46 копійок.